Я вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу Миколаїв. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – сфера культури Жовтневого району. Миколаївська область нараховує 19 районів. І Жовтневий – найбільше серед них. І тому не дивно, що саме сьогодні ми запросили до нас в студії гостей. Завідувач сектору культури Жовтневої райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Жовтневого районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Друзі, доброго дня! Рада вітати вас в нашій студії. Сергій Миколаївич, будь ласка, я щойно сказала, що Жовтневий район – найбільший серед 19 районів Миколаївської області. І тому, звичайно, що і саме в Жовтневому районі відбувається багато-багато різноманітних заходів. Я маю на увазі насамперед культурних заходів, адже, на мій погляд, саме культурних відносин нам сьогодні дуже бракує. Як ви гадаєте? Так, це дійсно так. І ми з Катериною Олександрівною прикладаємо максимум зусиль для того, щоб буденне життя мешканців населених пунктів Жовтневого району скрасити різноманітними культурно-масовими заходами. Ми проводимо різні по формі заходи. Це і конкурси, і фестивалі, і різноманітні заходи до різноманітних пам'ятних дат, чи дат червоних календаря. Тобто докладаємо максимум зусиль для того, щоб різноманітне життя у районі вирувало. І маємо певні здобутки. Скажімо, за рейтингом районів Миколаївської області, що складається щокварталу, ось за перший квартал 2016 року, по совокупним сферам... Перше – це три місяці. Січень і березень. Січень, лютий, березень. І Жовтневий район посів перше місце. І ми теж маємо своє відношення в сфері культури до цього дуже доброго показника. Ну, звичайно, і це радіє серце, тому що культура не вмирає, а навпаки йде і тримає руку на пульсі, і тим більше, що ви зараз сказали, що ви приділяєте чимало уваги і пам'ятним датам. Тобто ви несете не лише культуру, а ще й виховуєте громадянську позицію таку, щоб люди були на громадянській підставі, а не просто так. Івани, не помнящі родства. Да, от хочу привести приклад. Що сферою культури Жовтневого району, ну, нам пощастило, в нашому районі займається ціла плеяда, можна сказати, однодумців, які займають різноманітні посади і пости. Це безпосередньо сектор культури, Жовтневий методичний центр, Жовтнева райдержадміністрація, Жовтнева районна рада, депутати Жовтневої районної ради. Тобто, і якщо постоять глобальні проблеми, глобальні питання щодо організації вирішення якогось величезного заходу, то підключаються у нашому Жовтневому дружньому районі майже всі. І ми колективно створюємо такий продукт, яким можна пишатися. А щодо національно-патріотичного ідеологічного виховання, то зовсім недавно, нещодавно у Жовтневому районі проходила акція «Естафета пам'яті», яка була направлена на те, що у кожному населеному пункті проходили культурно-масові заходи, а саме мітинги, заходи концертного типу, зібрання у школах щодо пам'ятної дати дня визволення кожного населеного пункту Жовтневого району. Кожне село відзначало мітингом, невеличким концертом, невеличким зібранням, покладанням квітів день свого визволення. Там були задіяні і сфера освіти, і сфера культури, і загальноосвітні школи, і музичні школи, і бібліотеки, і будинки культури, сільські клуби. І ось це яскравий приклад патріотичного виховання молоді на минулому. Адже ми знаємо, що якщо ми не знаємо минулого,
ми не заслуговуємо на майбутнє. Ну, це дійсно так. І зараз пройшло з січня по березень, тобто, як ви казали, квартал. Квартал. Так? Квартал пройшов, і крім пам'ятних визначень, пам'ятних дат, було ще багато заходів яскравих, красивих. Ось так? Катерина Олександрівна хоче зазначити. Да, я хочу розказати, що за этот квартал, наш победный квартал, у нас було много достижений, касающихся сфери культури. Непосредственно наши достижения заключались в победе на международных конкурсах и фестивалях наших воспитанников, наших жовтневцев. И нам очень приятно это осознавать. Так вот, семья Ростовецких, Наталь, мама Наталья и дочь Наталья, последние вернулись с международного конкурса фестиваля в городе Львове. Они заняли второе и третье место. А перед ними преподаватель Полигоновской музыкальной школы Ольга Панькив также была на международном конкурсе фестиваля и привезла второе место. Она участвовала в номинации «Эстрадный вокал». У нас достижения в таких мероприятиях, которые проходили в неделю масляную перед постом, и было замечательное такое мероприятие. Ну, да я бы даже сказала, неформатное мероприятие масляное. Неформатное почему? Конечно. Неформатное, потому что, в моем понимании, формат – это концерт, официальная часть. То есть должен быть соблюден протокол, да, такой, да? Да, да. А неформальное оно было, потому что на этом мероприятии организаторы, вот непосредственно директор Воскресенского дома культуры Олеся Викторовна Рыколенко, приложила максимум усилий, чтобы это неформальное мероприятие приобрело масштабы большие-пребольшие. И это случилось, так как к нам на Воскресенщину приехали казаки, ух ты, областные казаки, которые проводили на этом мероприятии казацкие на игры. На лошадях приехали? Почти. Они проводили казацкие игры, казацкие бои, была казацкая кухня, пекли блины прямо на улице. В общем, для людей это был такой праздник, который позволил им на какое-то время стать счастливыми, если можно так сказать. И я бы даже сказала объединиться, почувствовать плечо друг друга. Наверное, так, да, нет. Я думаю, что это те ощущения, те моменты, те эмоции, которыми мы сейчас можем друг друга поддержать. Вот. Также к 8 марта были посвящены очень много мероприятий концертных. В разных селах, во всех домах культуры прошли мероприятия, посвященные Дню женщины. И одно такое как бы неформатное тоже мероприятие, это было мероприятие, посвященное бабушкам. Ух ты, да, не просто женщинам, а именно бабушкам. Была посвята в бабусе. Такой вот ритуал придумали. И посвящали в бабушке. Это было очень трогательно. И это как бы обосновывает такой достаточно, ну что ли, изжитый в теперешний час бабушкин статус, да? Сейчас назвать бабушкой, это уж прям как бы как оскорбительно, что ли, да, там бабушка. А этими мероприятиями мы поднимаем значение бабушки в нашій житті. Я хочу ще зазначити, що зазначайте, Сергій, усі місцеві громадяни повинні розуміти, що саме на селі ось ці будинки культури, сільські клуби, музичні школи, вони є майже єдиними осередками культури. Ось ми з Катериною Олександрівною люди місцеві. І коли ми перейшли працювати у район, нам був потрібен певний час, щоб переорієнтуватися, переформатуватися. Тому що ми позакінчували дві консерваторії, Інституту культури, Академії з держуправління. І в нас були певні свої позиції щодо людей. Звичайно, але коли ми... Столічні птички. Так. Ну, я не могу сказать, что мы этим хвалимся. Нет, но, ни в коем случае. Получив, да, определенные знания, определенные умения, мы как бы были настроены на то, что так будет везде. А попав в другую среду, слава Богу, я надеюсь, нам хватило мудрости житейской, профессиональной, мы свои знания перетрансформировали, и теперь их можем отдавать людям. Но это делает вам честь, потому что это очень сложно будет. На самом деле, Катя правильно сказала, потому что когда привыкают люди, вот я, знаете, телезрители, вы привыкли к одному уровню жизни, да, а потом вдруг раз и попадаете в другой, думаете, боже мой, как же так получается. И очень сложно иногда перестроиться.
а нужна. Так. Так. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати безпосередньо усім працівникам сфери культури, завідуючим сільських клубів, директорам будинків культури, директорам дитячих музичних шкіл, бібліотечній системі за те, що вони докладають чимало зусиль для того, щоб у себе на місцях, в своїх населених пунктів організувати соціокультурне життя і створити дозвілєві умови для широкого населення. А, будь ласка, Сергію Миколаївичу, коли ви очолювали свою посаду, перше, з чим ви зіткнулися, яка була труднощ насамперед? Безпосередньо з тим... От на перший погляд, от ви зайшли, і думаєте, мама дорогая, було таке? Ну, майже. Тому що безпосередньо життя у місті відрізняється від району і тим паче від нас села. Жовтневий район – це один із двох районів поряд з Миколаївським, який має свою специфіку, тобто він не має свого населеного пункту. Тобто у нас нема свого районного центру. Ми безпосередньо, все в нас знаходиться у селах і селищах міського типу. Якщо, скажімо, Баштанщина, то Баштанка – це місто, там все акумулюється. Скажімо, Нова Одеса – Новоодеський район, там Нова Одеса, там все акумулюється. А у нас Жовтневий район свого районного центру немає. І парадокс, все, найбільший район в Миколаївській області не має свого у Жовтневого і у Миколаївського району, тому що ми ближче знаходимося до міста Миколаєва і ну, не маємо свого. І тому всі безпосередньо заходи знаходяться, розташовані і проводяться саме на території села, тобто навіть не райцентру. І є своя специфіка. І з чим ми ще зіткнулися, потрібно було дещо зробити, згуртувати людей навколо себе. Mm-hmm. Тому що специфіка нашої роботи полягає в тому, що безпосередньо будинки культури, сільські клуби, вони безпосередньо підпорядковуються сільському голові, а опосередковано відділу культури. Тобто, два керівники у них. І потрібно наладити контакт безпосередньо з сільськими головами, які, до речі, допомагають сфері культури. Це, дякую. Не відмовляються. Не відмовляються. З керівниками закладів культури. І ми створили таку певну сім'ю. І всі проблеми ми вирішуємо дуже колективно. Якщо потрібно відправити колектив на конкурс, скажімо, до міста Миколаєва, ми зізвонюємося з сільським головою, щоб він допоміг транспорту. Він надає без всяких розмов транспорт. З нашими перевізниками домовляємося, щоб вони пальне дали. Вони дають пальне. З кимось домовляємося, щоб вони створили якісь певні умови, і ми таким чином вирішуємо всі питання. От хочу зазначити, що нещодавно у нас було грандіозне, безпрецедентне, як ми його назвали, проєкт на території села Бармашова. У приміщенні Бармашівського сільського будинку культури відбувся захід, концерт-презентація Миколаївського коледжу культури і мистецтв. І для того, щоб організувати цей захід, ми безпосередньо усі, хто був задіяний в організації цього заходу, доклали чимало зусиль. Ми безпосередньо зв'язалися із коледжем культури і мистецтв. Уявіть собі, було 52 артисти. Ми зв'язалися, Ми зв'язалися із сільським головою Бармашівського Росохою Сергієм Сергійовичем, який на території якого є цей Бармашівський будинок культури, і він є одним з найкращих будинків культури, що знаходиться у сільській місцевості. Тобто декілька років тому 3 мільйони гривень було витрачено на того, щоб реставрувати цю будівлю, і це навіть не у всіх районах є такий будинок культури, як цей в звичайному селі. Сергій Сергійович організував безпосередньо прийом цих артистів, запропонував чашку чаю, запропонував якесь тістечко. Ми зв'язалися із нашими депутатами, завдячуємо нашому заступнику голови Жовтневої районної ради Красівському Сергію В'ячеславовичу, він нас скерував з певними депутатами, духовий Сергій Анатолійович, він теж взяв участь у організації цього заходу. Ми створили і чашечку чаю, і чашечку кави, і невеличкий бутерброд. І все це 52 людям. Сергій Николаевич, я хочу вставити ремарочку. Когда приехали дети, студенты,
холодные, голодные. Конечно, и они зашли все. В зал, в помещение, где они переодевались и стояли. Чашечки, чай, кофе, бутерброды. Я краем уха услышала такую фразу. Ребята, смотрите, нас поят чаем, нас уважают, нас ждут. Боже, как это важно. Мне, я прям прослезилась, ну не прослезилась, но глаза стали влажными. И я думаю, боже, это такая мелочь. Это такая мелочь дать человеку чай и бутерброд. А какой отклик мы находим в душе. И с одной стороны, я прослезилась, а с другой стороны, я поняла, насколько самооценка людей культуры получается занижена. Что если тебя угощают чаем, значит, тебя любят. Хотя то, что ребята делали на сцене, это было потрясающе. С каким настроением, с каким характером они играли, с каким желанием они дарили свое умение, искусство, как они щедро делились этим со зрителем. Так вони запропонували глядачу місцевому різноманітні форми. Були і дуети гітаристів, і дуети бандуристів, і вокальний дівочий ансамбль, і величезний оркестр народних інструментів під керівництвом Ольги Валентинівни Камінарець. І були квінтет барабанщиків. Ну, тобто, уся палітра коледжу культури, вона розкрилася у цьому заході. І ми їх запросили з певною метою. Перша – це активізувати концертну діяльність на території даного населеного пункту. По-друге, створити змістовне дозвілля, щоб люди прийшли, їх подивилися, душею відпочили. І третє, з метою профорієнтаційної роботи. Тобто викладачі, які були присутні на цьому заході, потім розповідали після заходу усім охочим, хто зацікавився вступом до цього навчального закладу, які умови, які направлення, які спеціалізації. І вже є декілька людей на прикметі, які прагнетимуть в майбутньому вступати у Миколаївський коледж культури і мистецтв. Так що я думаю, що і з Ольгою Валентинівною Комінарець, і Сергій Васильевичем Мициком, директором коледжу культури, ми провели змістовне дозвілля. І ми на цьому не остановились. Так, і хочу ще зазначити, в рамках цієї організації не друзі, було мої, в місті... Друзі, якщо ви думаєте, що це не все, повірте, це тільки начало. Для того, щоб привести до нашого Барамшівського будинку культури такий колектив, 52 людини, з'ясувалося, що є проблема із великим транспортом, великим автобусом. І ми мали змогу через нашого перевізника Аріон Авто, якого очолює Інга Олексіївна Шаповалова. Вона нам запропонувала на безкоштовній основі два великих автобуси. Два великих автобуси, еталони на 28 місць. Ми знайшли пальне. Сергій Сергійович Расоха знайшов пальне. Тобто, ви бачите, усе питання вирішується колективно. І я хочу зробити висновок. Ну, я знав. І ще заакцентував на цьому, що усе вирішує, це перше, комунікація з людьми, телефонний дзвінок, якийсь лист написати, комусь що запропонувати, ви нам це, ми вам це. І безпосередньо позиція активності, тому що під лежачий камінь вода не тече. І оцей захід безпосередньо мав величезний резонанс. До нас вже на слідуючий день приїхали представники із іншого населеного пункту, Михайло Лариного, специфіка якого полягає в тому, що там взагалі немає будинку культури. Взагалі. Но ми зараз ведемо роботу, щоб його підняти. І в цьому питанні задіяна і голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленка, і сільський голова. Виготовлюється проєктно-кошторисна документація. А таке велике село Михайло Ларіно. Ну, працюємо над цим, працюємо. І даний захід такого ж формату, коледжу культури і мистецтв, буде проходити на території Емларинської загальноосвітньої школи. Ми вже створили афіші, були у нас люди, які будуть організовувати це. Так що 13 квітня о 14 годині подібний захід буде проходити у Михайло-Ларінській загальноосвітній школі. Сергій Миколаївич, будь ласка, глядачам ще раз усе оголосити. Да. Шановні друзі, а особливо мешканці населеного пункту Михайло Ларина. Ми вас запрошуємо 13 квітня о 14 годині до актової зали Емларинської загальноосвітньої школи на безпрецедентний проект. Концерт різноманітних творчих колективів і окремих виконавців Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Ви маєте це побачити.
Звичайно, що маємо усі ми побачити. Катечка, вот ты сейчас сказала очень такую интересную, обронила фразу, может быть, даже сама того не подозревая, о том, что когда дети вошли в зал и увидели чай, кофе, они были приятно удивлены и как-то нас уважают. И ты сказала, что с другой стороны тебя немножечко царапнуло по сердцу, что самооценка людей, которые несут, сеют разумное, доброе, вечное, прекрасное в сердцах других людей, несколько занижена. Но мне кажется, что вы своей деятельностью как раз и опровергаете, и стараетесь изжить вот эту вот, поднять эту самооценку. Это правда. Это правда. Одной из своих задач, своих целей мы видим не в поднятии культуры, это сильно глобальное такое понятие, а в приведении в порядок, что ли, да, всех сторон культуры. Это касается и культурной жизни, это касается, допустим, документации в домах культуры, это касается методических наработок в домах культуры, это наше спивпратия, сотрудничество района, ну, как бы города, где мы находимся, и самих сел. Вот сейчас мы с 1 апреля впровадили, значит, такой индивидуальный методический день, когда директор Дома культуры приезжает в методический центр, и 2 часа мы уделяем конкретному человеку. В это время мы рассказываем, какие должны быть документы в Доме культуры вообще, какие документы должны быть конкретно в каждом коллективе, какие документы должны быть подотчетны, что мы сдаем в отчет. Вот мы это все приводим в порядок, потому что настолько жизнь в селе... Она другая. Она другая, да. Она другая, и когда я звоню, допустим, одному из директоров и говорю: «Здравствуйте, завтра в 12 мы встречаемся». А мне директор отвечает, говорит: «Александрина, я не могу». Я говорю: «Почему? Мне корову доить треба». Но это жизнь. Да, но это настолько в начале стопорит. Да, немножечко. Да, такие так. Стоп-слова. А потом я понимаю, что там другая жизнь, и мне надо под них подстраиваться, потому что, как сейчас пишут на бигбордах, что начальник работает для народа. И я понимаю, что мне и легче, и, наверное, правильней так построить свою работу, чтобы человек и все успевал, и все у него получалось. Ну, Катя, это не только потому, что на бигбордах много чего пишут, но это еще зависит от личного такого, вот от сердца. Если нормальный человек, то он понимает, что, да, действительно, директору Дома культуры нужно подоить корову, потому что коровой просто будет плохо, если ее не подоить в этот момент. А нет. Я поддержу вас, что есть такой момент: делай добро и передавай дальше. Вот. И слава Богу, мне в жизни попадаются люди, которые и мне помогают, и меня понимают, и поддерживают, и так далее, разделяют мою позицию. И я стараюсь также относиться ко всем, кто меня окружает. Я хочу еще додати, окрім того, що ми зорганізовуємо різноманітні культурно-масові заходи, створюємо соціально-культурне життя у наших населених пунктах, ми ще безпосередньо проводимо і такі організаційно-управлінські різноманітні заходи. Скажімо, щомісяця у нас велика розширена нарада із усіма керівниками закладів культури клубного типу. Угу. Приїжджають до нас на нараду і директори будинків культури, завідувачі сільських клубів. До нас на нараду ми запрошуємо і заступника голови Жовтневої райдержадміністрації, яка зараз виконує повноваження функції голови держадміністрації Тетяну Петрівну Коновалу, яка доносить з позиції більш високого керівництва свою позицію, своє побажання. Ми на ці наради запрошуємо різноманітних гостей. Скажімо, на останній нараді ми запрошували начальника фінансового управління, яка давала відповіді на ті фінансові питання, які турбують безпосередньо наших керівників. На останній нараді, скажімо, ми запросили з метою профорієнтаційної роботи директора Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв Наталю Вікторівну Федотову, директора коледжу культури і мистецтв Мицика Сергія Васильовича. Тобто безпосередньо ми їм даємо якісь настанови. Скажімо, кожну середу о 10-й годині у нас проходить нарада із директорами дитячих музичних шкіл, де ми також вирішуємо різноманітні питання. Скажімо, нещодавно, 14 квітня у нас ми домовилися із обласним центром з надзвичайних різноманітних ситуацій для проведення заходу семінару
з роз'яснення того, що повинно бути з надзвичайних ситуацій у великій кількості людей в тих приміщеннях, де знаходиться. Тобто зорганізовуємо різноманітні семінари, різноманітні заходи і таким чином надаємо якусь нову інформацію. І постійно нагадуєте, що ми є і тримаємо руку на пульсі, і ми спостерігаємо за вами. У Катерини Олександрівни є такий перелік різноманітних колективів і окремих виконавців, які вона моніторить і направляє, передзвонює, пише листи на якісь семінари. Скажімо, дуже велику роботу проводить обласний центр народної творчості і культурно-освітньої роботи для керівників будинків культури і аматорських колективів. І ми їх направляємо на семінари театральних колективів, на семінари звукооператорів, нещодавно було, хореографів, вокалістів. Також роботу проводить обласний методичний кабінет навчальних закладів культури і мистецтв, тобто який керує музичні школи. Вони проводять різноманітні конкурси, фестивалі. Також ми відправляємо колективи окремих виконавців дитячих музичних шкіл на конкурси академічного співу, естрадного вокалу, оркестрів, різноманітних народно-інструментальної музики. Також маємо певні здобутки, тобто намагаємося, щоб усі у нас були при ділі, усі розуміли, що вони є невід'ємною частинкою великого механізму під назвою «Сфера культури Жовтневого району». Це дуже добре. Друзі, час нашого ефіру підійшов до кінця. Я сподіваюся, що наші глядачі запевнилися в тому, на власні очі, зараз, саме зараз запевнилися в тому, що, по-перше, культура наша, вона є, вона продовжує свій розвиток, і, по-друге, вона в надійних руках. І, друзі, пам'ятайте головне, що разом ми з вами сила. Як говориться, один в полі, не воїн. Це була розмова на тему. На все добре.